Хочу свій досвід показати. Спілкувались лише в телефонному режимі. А що я на цих плівках говорив, як ви кажете, я щось говорив? Ні, не я говорив. И мы готовы выйти на финальное решение. Дуров! Мене звати Данило, і сьогодні я розповім вам історію про те, як перед однією суддівською мрією розступається море. Розсунься море, абло влізе. Але перед тим, як завжди, я нагадаю, що ми дуже цінуємо ваші лайки, шери, коменти, всі коменти читаємо. А ще в нас є кнопочка «Донати», якщо ви хочете нас підтримати. Здорово, це наші гроші. Я Денис Бігус, і сьогодні наша тема – договірняки в Державному бюро розслідувань та Окружному адміністративному суді Києва. І якщо з ОАСК, це суд, все давно зрозуміло, то на ДБР, це розслідування, покладались, знаєте, певні надії. Але це теж давно було. Так от, Державне бюро, а це за теоретичними можливостями один з найпотужніших слідчих органів, набирає зараз керівників регіональних підрозділів. І додам, що там інколи регіональний керівник наглядає за кількома областями. А це значить, що всі розслідування по чиновниках, а саме цим займається ДБР, під його керівника контролем. Так от, іде регіональний відбір. Купа кандидатів, там прозорі конкурси, чесні тендери. Коротше, все як ми любимо. І паралельно, поверхом нижче, так би мовити, ідуть тьорки, договірнячки. Коротше, все те, що люблять вони. Перемовинки йдуть. І йдуть вони, щоб суддя з окружного адмінсуду очолив південний регіон у ДБР. Ці тьорки навіть вилазять на публіку на записах розмов у окружному суді. Але кого це зупиняє? Що ж перемагає в наших чергових по-новому умовах? Чи можуть, наприклад, порішати з вищим керівництвом нового слідчого органу вищі потрочі старого адмінсуду? Розповість Данило Мокрик. Минулого року в судді Євгена Аблова з'явилася мрія – очолити Державне бюро розслідувань у місті Миколаєві. І він подався на конкурс. Працювати в суді треба вже тоді, коли десь за 55, за 60. Таке трошки. А зараз хочеться більш енергічну роботу, там, де можна більше зусиль докласти і користі більше принести державі, ніж на роботі в суді. Своєю мрією суддя Євген Аблов після конкурсної співбесіди поділився із нами. Хотів поцікавитися, а чому ви вирішили йти в ДБР? Чому вирішив йти в ДБР? Хочу свій досвід показати. 11,5 років роботи в прокуратурі і 11 в суді. Досвід в Євгена Аблова справді дуже багатий. Що є, то є. Він заступник голови легендарного окружного адмінсуду Києва. Під час революції суддя Аблов дозволив розігнати Майдан. Потім визнав кришталево чесним тендер на рюкзаки Авакова. І заборонив Уляні Супрун звільняти ректорку університету Богомольця Катерину Амосову. А зовсім недавно став найвеселішим героєм прослушки окружного адмінсуду. В народі плівок Вовка. З таким яскравущим резюме судді Аблову давно пора шукати нову роботу. Шансів на те, що він пройде переатестацію і залишиться суддею, в нього, прямо скажем, зовсім небагато. Можливо, саме тому і народилася його мрія про ДБР в місті Миколаєві. Непогана така мрія, якщо подумати. Адже це означає розслідувати майже всі злочини чиновників і правоохоронців в Миколаївській, Одеській і Кіровоградській областях. Гуляй душа! І от Євген Аблов рішуче крокував до успіху, тобто цього жирного крісла. До підсумкового голосування конкурсної комісії ДБР ще залишався цілий день, а в інтернет вже злили список нібито погоджених переможців. Суддя Аблов був серед них. Ось вона мрія – рукою подати. Але наступного дня – шок. Аблов Євгеній Валерійович. Хто за? 2. Найбільше голосів отримав Денега Олег Петрович.
Мені написали колеги в смс-ці, привітали мене, я навіть не сподівався. Вони кажуть, заглянь в онлайні, йде комісія. Я перегляну, і дійсно, ну, чесно кажучи, ще й результатами голосування, коли всі підняли руки, я був дуже здивований. Але Євген Аблов так просто не відмовився від мрії. Навпаки, з того дня почалася його головна боротьба. У нас есть автор, который судится с конкурсной комиссией, которые неправильно со мной разобрались. Коротше, директор ДБР Роман Труба відмовився призначати Олега Денегу на посаду, яку вже омріяв собі суддя Аблов. Через 5 місяців після завершення конкурсу директор ДБР написав переможцеві конкурсу таке: «Ви неспроможні за своїми особистими, діловими та моральними якостями ефективно виконувати службові обов'язки». Чому? Що сталося? Коли до голосування конкурсної комісії залишався 1 день, в інтернеті з'явилася важлива інформація. Олег Денега набрехав у своїй декларації. І от що цікаво, цю статтю опублікувала судово-юридична газета. Шеф-редактор цієї газети Святослав Пограничний недавно зайшов до Євгена Аблова на день народження. А взагалі давно і завзято захищає суддю у своїх текстах. Ініціатива ВРП звільнити Євгенія Аблова – банальна помста принциповому судді. Обшуки в окружному адмінсуді Києва не більш ніж спроба залякати судову систему. Ну, тобто в критичний момент конкурсу друзі Євгенія Аблова повідомили, що його головний конкурент – корупціонер. І це було ще не все. Далі інформацією зацікавилася громадська організація «Антикорупційний контроль України» і занесла її в НАБУ. Коли НАБУ відмовилося відкривати кримінальне провадження, ГОшка наполягала і добилась свого через суд. Так Олег Денега став фігурантом криміналу. Я так розумію, що її головна мета була дискредитувати мене в очах керівництва ДБР. Надати мені імідж такої одіозності якоїсь. Ну, і їм це вдалося. НАБУ не знайшло в деклараціях Олега Денеги складу злочину. Але сьогодні директор ДБР Роман Труба підтверджує, вся ця історія, яка почалася із публікації в судово-юридичній газеті, вплинула на його рішення відмовити переможцю конкурсу у призначенні. Я, вивчивши всі документи, прийшов до висновку, що цей кандидат не володіє особистими і моральними якостями, які потрібні для заняття цієї посади. Це були питання до заповнення його декларації. Це були публікації про нього, про заняття посади в органах прокуратури. Паралельно з цим всім суддя Євген Аблов тихою сапою продовжував боротьбу за свою миколаївську мрію і оскаржив результати конкурсу в суді. И мы готовы выйти на финальное решение по Николаеву. Далеко йти судді Аблову не довелося. Свій позов він подав до того ж окружного адмінсуду, в якому працює заступником голови. А одночасно з ним до того ж суду результати конкурсу оскаржила громадська організація «Антикорупційний контроль України». Так, це та ж сама громадська організація, яка вимагала кримінального провадження через декларацію Олега Денеги. І ось тут вона зробила щось дуже дивне. Подала одразу 2 ідентичні позови. Один з них незабаром відкликала, а по другому жодного разу не з'явилася на засіданні. І от, яка несподіванка! Цю ГОшку з її дивною поведінкою можна практично напряму пов'язати з Євгеном Абловим. Дивіться, Аблов – питомий одесит. Наша незадоволена конкурсом і Денегою ГОшка «Антикорупційний контроль України» також зареєстрована в Одесі. В інтернеті про неї ходять чутки, що це насправді забавка одеського бізнесмена з сумнівною репутацією Вадима Альперіна. І зовсім незалежно від цих чуток, екс-народний депутат Сергій Лещенко розповідав, що саме Вадим Альперін просував Аблова на посаду ДБР в Миколаєві. Ось так цікаво складається пазл. Отже, коли Євген Аблов подав свій позов, ГОшка самоусунулася. Після довгої тяганини справа потрапила до іншого київського суду, і оцей суд в червні виправдав надії нашого героя і скасував результати конкурсу на його посаду мрії. Трохи дивно, що за 2 місяці після того суддя-мрійник переконував нас, що про цю свою перемогу навіть не чув.
Чи було таке рішення? Яке рішення? Про те, що відмінили? Та мені невідомо, я 4 місяці в Одесі знаходжусь. Ви ж не пройшли Я ДБР. знаходжусь 4 місяці в Одесі. Звідки я знаю, що в Києві хто відміняє? На славнозвісних плівках Вовка все звучить якось зовсім інакше. На записах нібито голова окружного адмінсуду Києва Павло Вовк каже Євгену Аблову, що узгодив його справу із керівництвом ДБР. Паша, по суті, не склав. Он общается с другом, с первым замом, А далі на записах Павло Вовк говорить про мрію Аблова із якимось Сашею. І згадується в тій розмові ще якась Оля. У нас есть автор, который судится с конкурсной комиссией, который неправильно со мной разобрались. Вот. И мы готовы выйти на финальное решение по Николаеву. Вот. У нас принципиально нема заперечень, что вы выиграли эту позицию. Попытаемся это реализовать. Может, поговорить с Олей. Що за Саша? Що за Оля? Можна чуть-чуть припустити. Пам'ятаєте, на записах Вовк спочатку каже, що дружить із заступниками директора ДБР. Так от заступника звати Олександр Буряк, а першого заступника Ольга Варченко. Може, то якраз з ними домовлялися про зелене світло для однієї рожевої мрії. Відповідним органом досудового розслідування здійснюється перевірка викладених вами припущень за опублікованими ГПУ і НАБУ матеріалами. Це відповідь Ольги Варченко на наш запит. Скучно? Скучно, але це хоч щось. Бо її колега, заступник директора Олександр Буряк, на наше прохання прокоментувати плівки Вовка взагалі нічого не відповів. Нічого. Ну і хоч самого директора ДБР на опублікованих записах не було і не згадувалося, його ми також про це діло запитали. До вас особисто керівництво ОАСКу не намагалося звернутися з приводу тих речей, які говорилися щодо рішення по Аблову? Ні. Ви знайомі з Абловим самим по собі? Перш за все, треба бути відкритим, що він керівник структури, я керівник структури. Ми спілкуємося лише в телефонному режимі. Тим не менше, свій внесок в мрію Аблова Роман Труба зробив. Якраз тоді, коли не призначив на посаду в Миколаєві Олега Денего. А вже далі плівки Вовка кажуть нам, що непідконтрольні директору заступники погоджували рішення суду на користь Аблова. Правда, суддя заперечує все. Я вам кажу ще раз, що вони змонтовані. Скажіть, будь ласка, а що я на цих плівках говорив, як ви кажете, я щось говорив? Ні, не я говорив. Так ви ж кажете, що змонтовані. Так змонтовані чи взагалі фальшиві? Велика різниця. Я не знаю. Велика різниця змонтовані і взагалі фальшиві. Я зазначаю, що вони змонтовані. Але суд він таки виграв. І так склалося, що і комісія, і Державне бюро розслідувань покірно змирилися з судовою перемогою Євгена Аблова. Ніхто з них не подав апеляції. Ніби море розступилось перед суддею. Але перешкода все-таки з'явилася. Про тріумф Аблова дізнався переможець конкурсу Олег Денега. Заочно. Без моєї участі. Це грубо порушує мої права як переможця конкурсу. І навіть суд не запитав мою позицію, правову з цього приводу. Словом, апеляцію подав Олег Денега. Але що, як щаслива зірка далі сяятиме Євгену Аблову, і він виграє апеляцію, а потім касацію, якщо рішення про його перемогу залишиться в силі? Воно ж трохи дивно написане. Комісія повинна не провести повторний конкурс на крісло в Миколаєві, а повторно визначити переможця того конкурсу, який уже відбувся. Я читав це рішення і, як на мене, там будуть питання щодо можливості його виконання. Я не бачу можливих шляхів для того, щоб виконати рішення суду. Я не розумію, як це можна зробити і які правові підстави для цього, власне, можуть бути фактично. Я думаю, в даному випадку логічно говорити про новий конкурс на дану посаду, якщо буде таке рішення суду. Новий конкурс – значить нові можливості для старої мрії. Якщо він буде, то можна не сумніватися. Євгена Аблова ми там побачимо. Бо ж десь йому треба працювати на користь країні. А якщо не складеться з користю, то хоча б ще трохи почудіть.